Сьогодні відбулося відкриття пункту чищення та миття машин у головному управлінні Національної гвардії України. Пункт чищення та миття машин призначений для підтримання транспортних засобів у постійному чистому вигляді, та також це передбачено правилом дорожнього руху про технічний стан автомобіля. Ми презентуємо черговий елемент парку, який ми будемо розвивати і старатися до кінця 2016 року. Ми собі в план такий склали, щоб у кожній військовій частині була таким чином оформлена пункт для миття машин. Ви побачили, що там надсучасні засоби миття, що пилососи, що самі миючі апарати, хімічні засоби для миття машин. Також приміщення, яке обігрівається, тепле. Автомобілі у нас вуличної експлуатації, і вони, відповідно, щоденно виконують завдання щодо перевезення особового складу в місті. Відповідно, ми є зразкова структура Національної гвардії України. Ми маємо підтримувати що техніку, як у справному стані, так і ж в зовнішньому вигляді, відповідаючому сьогоднішнім вимогам нашого суспільства.